Да, да, да. Как с кем и с тобой? Да, да, я вот. Ну, мать, дату днем народження, вона ще не знає, що я приїхав. Я з півроку назад бачив її. Привіт, мам. З днем народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження! Ой, спасибо! Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Мамо, не плачте, вітаємо вас з днем народження! Зайдем. На пару хвилин. Заходь. Де твій ваш козак народився? Шабаха. Ага, Серега, хоте вдома побуваємо. А Лілі, як і мами красиві. Ми родина. Я до вас, пані Віталі, це газета наша військова. Ну, тут є син, завжди будуть вітати, да, і знайдуть нагоду завжди, навіть в такий час військовий. Вчитель початкових класів. Ну, в цьому році у нас школа була, можна сказати, що її не було. Ну, да, вчилися вже так, ну, я думаю, все буде добре. Діти читати хоч на... будуть? Будуть. Це саме головне. Будуть і читати, і писати. Гроші читати, самі научаться в житті, щоб читати. Це головне.